Добрий вечір. Про головні події дня у фактах. У нас про все найважливіше. Світ повинен готуватися до можливої пандемії коронавірусу. Таку заяву зробили представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Пандемія характеризується швидким поширенням інфекційного захворювання на всіх континентах, відсутністю колективного імунітету людства і ефективних засобів профілактики. Серед інфекційних захворювань, що набирали масштабу пандемії – чума, холера та грип. Поки що всі держави повинні зосередитися на стримуванні хвороби. І сьогодні прем'єр-міністр України ввечері зібрав журналістів, аби розповісти, як влада запобігатиме проникненню та поширенню коронавірусу в країні. Наш кореспондент Ольга Чайко зараз перебуває у Кабміні, ми маємо з нею прямий зв'язок. Олю, добрий вечір. То які дії пропонує влада? Ну, власне, прем'єр зайшов для того, щоб висловити і продемонструвати, що він не боїться коронавірусу і показати, що Україна готова. Також Олексій Гончарук сказав, що будуть зроблені висновки із того, що відбувалося у Санжарах, із тих бійок, які там були. Щоправда, він не поспішає робити висновків. Каже, що лише за 2 тижні, коли вже знімуть карантин, тоді можна буде говорити про остаточну історію, які були прорахунки, що треба було робити краще. Сказав, що у людей покращуються умови проживання, а решті українців він запевнив, що в Україні є у достатній кількості і маски, і спеціальні халати. Також він розказав, що загалом готові для прийому громадян 12 тисяч ліжок у інфекційних лікарнях. Прошу пряму мову. В кожній області розроблений план, доведений до відома відповідних лікарень, визначені спеціальні лікарні, в яких обладнані інфекційні бокси, більше 2000 по Україні. Ну, то фактично, ще раз, в якій би області не виникла небезпека, там є люди, які миттєво на це відреагують. І сьогодні ж скайпом доєднався до цього брифінгу міні-посол України в Італії. Він розказав, що в самій країні вже зареєстровано 229 випадків, однак захворювання. Однак серед тих, хто захворів, українців поки, на щастя, немає. Також він сказав, що українці не зверталися ні до посольств, ні до консульств. Щоправда, довелося таки зараз перейти лише на екстрений режим роботи консульству у Мілані. Власне, громадян там приймають, однак лише в таких виключних випадках. Прошу показати, що саме сказав посол. Сьогодні ми отримали припис префекта Мілану з тим, щоб тимчасово обмежити прийом громадян. Ми вводимо також оперативну роботу щодо прийому українських громадян в Генеральному консульстві в Мілані тільки у першочергових справах. Ну, власне, будуть приймати тих, хто, наприклад, втратив паспорт, тому що без документів дуже складно жити. Сьогодні ж закликали українців утриматись від подорожі в ті країни, де зареєстровані випадки все-таки захворювання. І також у аеропортах перевірятимуть температуру, мірятимуть температуру тим, хто прибуває з так званих небезпечних країн. Також відзавтра нагадали, що будуть уже з 8-ї ранку моніторити усіх, хто заїжджає через західний кордон. Передусім йдеться про КПП Тиса. І зараз лише розробляється протокол, як же ж міряти температуру, тому що людей заїздить дуже-дуже багато. Оце основна інформація. Оксана? Дякую, Ольго. Це була Ольга Чайко з Кабміну про те, як влада боротиметься з проникненням вірусу в Україну. А в Італії, що нині є осередком спалаху вірусу в Європі, в 10 містах, серед яких і Мілан, оголосили надзвичайний стан. Там вже зареєстрували 219 випадків зараження, 6 людей померли. Для нас наявність коронавірусу в Італії небезпечна тим, що в країні лише за офіційною статистикою проживають понад 240 тисяч українців. Разом із заробітчанами ця цифра може сягати мільйона, і це реальна загроза. Коронавірус у центрі Європи. В Італії вже 6 людей померли від небезпечної інфекції. Заражених понад 220. Найбільше в регіоні Ломбардія, столиця якого – одне з найбільших міст країни – 1,5-мільйонний Мілан. В 10 муніципалітетах неподалік Мілана оголосили надзвичайний стан та призупинили заняття у школах. Місто Кодоню, де найбільше заражених, повністю закрили. В'їзд тільки за спецперепустками. Влада закликала майже 50 тисяч жителів залишатися вдома. Про тимчасове припинення роботи оголосив легендарний
театр «Ла Скала». Масові заходи перенесли щонайменше до 1 березня. Таке швидке розповсюдження хвороби стало для нас несподіванкою. Ми вживаємо усіх запобіжних заходів, але думаю, через те, що Італія живе дуже активним соціальним життям, поцілунки, обійми, недуга розповсюджується швидше. Тим часом до Венеції з'їжджаються люди на карнавал, попри те, що місцева влада оголосила про його призупинення. Однак учасники, які чекали увесь рік, вдягають замість святкових медичні маски і паніці не піддаються. Італійські медіа роздувають із цього скандал. Це не схоже на епідемію. Тож можна розслабитися, лише дотримуватися запобіжних заходів. З огляду на велику кількість наших заробітчан в Італії, а їх там від півмільйона до мільйона, Україна також перебуває у зоні ризику. Щодня західний кордон нашої держави автошляхами та літаками перетинають тисячі людей. Тож тривожаться і українці, які перебувають в Італії, і їхні родичі на батьківщині. Українка Ірина переїхала до Італії ще 20 років тому. Каже, такої ситуації в Неаполі не пам'ятає. Хоч це місто на півдні країни, далеко від епіцентру вірусу, та влада обмежує перебування людей у місцях скупчення. До 1 березня не працюють театри, школи, дитячі садочки і навіть обмежують рух метро і залізниці. А в супермаркетах та аптеках за кілька днів розкупили всі медичні засоби для боротьби з епідемією. Вчора був такий случай, муж зайшов в аптеку, аптекар так про руки говорив, якщо ви за масками і за цим средством, їх просто немає. А в Романі Мацієвської в Італії свекруха. Вона мешкає у місті Новара. Звідти 50 кілометрів до Мілана. Каже, паніки там немає, але всі непокояться. Мої рідні, вони знаходяться майже за 100 кілометрів від спалаху самої інфекції. Тобто це є дуже близько. Трошки хвилююся, як то воно може передатися. Дуже швидко. Вітчизняне МЗС рекомендує українцям тимчасово утриматися від поїздок до північних регіонів Італії. Марта Вишневська, Мирослава Прокопюк, Сергій Сілін. Факти. ICTV. Щотижня Україна приймає з Італії близько 3000 пасажирів. Зокрема, і сьогодні. Протягом дня на летовищі не проводили жодних заходів безпеки. У пасажирів не міряли температуру, біля терміналів не чергували швидкі. Навіть працівники аеропорту без захисних масок. Перевіряти громадян почали лише з 8 години вечора. І то лише в двох аеропортах – Жуляни та Бориспіль. Ті, хто прилетів з Венеції, розповідають, їх перевіряли тільки коли вони прилетіли до Італії. Ні, нічого не перевіряли. Ми ж з Мюнхена прилетіли. Так, але ж ми з Італії. Ми з Італії, але приїхали, прилетіли з Мюнхена. По прильоту міряли температуру, по прильоту туди. Туда. А оттуда спокійно виїжджаєте, ніхто нас даже. І здесь теж не міряли. Коронавірус вже вдарив по світовій економіці. Рекордно обвалилися американські фондові ринки. Що чекає на економіку України? Як це позначиться на громадянах? Сьогодні у «Свободі слова» міністр розвитку економіки Тимофій Милованов, лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, представниця Кабміну в парламенті і представник партії «Голос». Початок програми о 22:05. Перша жертва негоди в Україні. В Одесі повалене вітром дерево смертельно травмувало жінку. У місті повалено майже 50 дерев, пошкоджено автомобілі. На Миколаївщині циклон Юлія зніс 20 дахів на школах, вишах, будинку культури. Повалені дерева пошкодили вуличну теплову мережу, без опалення залишився дитячий садочок. Вітер посилюється вже до 38 метрів за секунду. Вимкнені світлофори спричинили низку аварій. Позашляховик не пропустив на перехресті маршрутку і в'їхав в неї. Загинула пасажирка автобуса. На суднобудівному заводі зіткнулися вантажні крани. В акваторії морського порту на Мілину винесло танкер. Також розбурхана річка Інгулець знайшла пішохідний міст. Наробив лиха вітри на заході країни. Двоє людей постраждали від шквального вітру на Прикарпатті. Молодій дівчині на голову впала частина металевого даху, а гілка, що розтрощила лобове скло, поранила пасажира автобуса. Загалом негода накоїла лиха в 7 областях. Без електропостачання зночі було понад 250 містечок та сіл. І тепер до подій на Сході. Бойовики щонайменше 4 рази відкривали вогонь по наших позиціях. На щастя, втрат серед українських військових немає. Гаряче було неподалік Мар'їнки, Пісків, Новотошківського та в районі населеного пункту Шуми. Тут противник застосував протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Українські моряки провели військові навчання в акваторії Азовського моря. Артилерійські катери «Кременчук» та «Лубни» спільно з кораблем прикордонників тренувалися у шторм. Та попри це екіпажі виконали завдання навідмінно, уразивши з гармат усі цілі, що розташовувались на відстані близько кілометра.
Не минувся вихід у море без присутності суден країни-агресора. Кораблі ФСБ Росії до українських бронекатерів не наближалися, але вийшли на зв'язок, запросивши наші координати та попередивши про особливий статус проходження Керченської протоки. Наші військові продовжували виконувати завдання і невдовзі повернулися у порт. Навчальна мета досягнута. Екіпажі відпрацювали артилерійські стрільби, як одиночні, так і сумісні, а також денні та нічні стрільби. Американського кінопродюсера Гаррі Вайнштейна визнали винним у справі про сексуальне насильство. Однак лише за двома пунктами. За трьома найтяжчими – звинуваченням у зґвалтуваннях – провина не доведена. Йому загрожує від 5 до 25 років позбавлення волі. Вайнштейн не визнає себе винним, наполягає, що все відбувалося за добровільною згодою. Ще в жовтні 2017-го майже сотня жінок звинуватили Вайнштейна в сексуальних домаганнях. Серед них Анджеліна Джолі, Ума Турман і Гвінет Пелтроу. Розгляд справи спровокував початок акції «Міту». Жінки по всьому світу виступили проти сексуальних домагань. І знов до України. Держстат за останній квартал минулого року зафіксував падіння української промисловості на 7,5%. Якщо така тенденція збережеться, заводи закриватимуться, зростатиме безробіття. Щоб виправити ситуацію, уряд за 5 років хоче залучити 50 мільярдів доларів для оновлення потужностей. Найгірші показники за часів незалежності України торік зафіксували у гірничо-металургійному комплексі. На 30 підприємствах, що діють в Україні, виплавили лише 21 мільйон тонн сталі. Це вдвічі менше, ніж 10 років тому. Одне з найбільших промислових підприємств України – Маріупольський комбінат імені Ілліча. Основна частина продукції йде на експорт. Ціни за останній рік впали на третину, добило і різке зміцнення гривні. Комбінат Ілліча сократив производство сталі на 10%, чугуна на 23%, сталі на 10% по сравнению з предыдущим кварталом. Ну, що таке комбінат Ілліча? Це 14 тисяч працівників, да, і совокупний об'єм зайнятих, в тому числі в смежних отраслях, це майже 50 тисяч чоловік. Нині на межі закриття два металургійні заводи у Дніпрі та Кам'янському. Сталевари кажуть, якщо так піде й далі, скорочення працівників неминуче. А отже, й бюджет не дорахується значних надходжень. Але труднощі не лише в експортерів. За останній рік в Україні на 20% скоротилося і виробництво хліба. Така ж ситуація на цукрових заводах, закрилися 9. На цьому підприємстві у Черкасах з нуля роблять побутову техніку, конвектори, електропечі, холодильники. За місяць виготовляють 30 тисяч одиниць. Спаду на виробництві не відчули, бо лише інвестували в сучасне виробництво. Але визнають, що без підтримки держави буде важко конкурувати з імпортом. Вообще в Европе сплошь и рядом, и в прибалтийских странах, в Словакии, в Польше и так далее, если вы открываете производство, то вам дают ряд льгот, налоговых льгот на земле, налог на прибыль, сразу же могут на несколько лет освободить. У нас же промисловці просять хоча б створити для них дешеві кредити на кшталт 5-7-9. У Міністерстві економіки визнають, промвиробництво справді впало. Але проблема не в міцній гривні, а в ситуації на світових ринках. Обіцяють рятувати економіку 5-10 мільярдами інвестицій за 5 років. Як не рахуй, або продуктивність, або інвестиції, або модернізація основних засобів, нам потрібні шалені інвестиції. Обсяг має. Це має бути пріоритетом. Приватизація – це залучення інвестицій. Концесії – це залучення інвестицій, коли об'єкт залишається в державній власності. Інвестиційні няні. У Мінекономіки кажуть, роблять все можливе для покращення бізнес-клімату, налагоджують роботу митниці, податкової та судів. І сподіваються, що промисловість припинить спад. Наталя Кулик, Ірина Цимбал, Євген Зозуля та Сергій Дністрян. Факти. ICTV. Закриття лікарень, диспансерів та санаторіїв. З 1 квітня нас очікує другий етап медичної реформи. І очевидно, що чимало медзакладів його не переживуть. Адже державного фінансування всім не вистачить, то через оптимізацію в одному відділенні можуть опинитися і діти, і важкохворі дорослі. А крім цього, без лікування лишаться сотні хворих, які можуть спровокувати нові епідемії небезпечних хвороб. На Миколаївщині у Березанській районній лікарні звільняють чверть працівників, зокрема 9 лікарів і медсестер. Ліквідують інфекційне та дитяче відділення. Два роки тому скоротили ліжка і залишились по одному лікарю на відділення. А цього недостатньо, аби Національна служба здоров'я надала закладу фінансування. Для одного і второго відділення
требуется наличие как минимум двух врачей. Такого количества врачей у нас нет и быть не может. Мы можем пригласить, только на данный момент это проблема, кадровая проблема. В инфекційному відділенні взимку пацієнти з грипом, а влітку відпочивальники з кишковими хворобами з курортних містечок Рибаківка і Коблеве. Куди діти недужих, як почнеться курортний сезон, ніхто не знає. Тетяна лікувала доньку у дитячому відділенні. Тепер його закривають і по допомогу доведеться їхати за 50 кілометрів до Миколаєва або за 80 до Одеси. Його не треба закривати. Тут багато діток, ми сюди обращаємося. Є такі люди, які не можуть вони в город, наприклад, поїхати, обратитися. Усі 10 дитячих ліжок перенесуть до терапевтичного відділення, яке отримає державне фінансування. Тож малечу лікуватимуть разом з дорослими, незалежно від діагнозу. Посмущалась только что заведующая терапевтическим отделением, что говорит, куда к нам дети. У меня каждый день инсульт, у меня инфаркт, дети будут бегать, дети будут кричать. Зберегти відділення можна за рахунок місцевих бюджетів, але ті все зважують. Нам треба знайти той баланс, який удовлетворить всі ОТГ, всі села і взагалі всю громаду в цілому, щоб нагрузка не ложилась, допустим, на віддалені райони. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, якщо районна лікарня на кшталт Березанської не може стати опорною, тобто головною у даному регіоні, вона має право подати заявку до Нацслужби здоров'я, щоб профінансувати хоча б якісь з 27 пакетів медичних послуг. Якщо вона не задовольняє умовам, наприклад, по хірургії, є інше 26 пакетів, і це дозволить лікарні здійснювати, надавати допомогу, яка дуже важлива є, отримувати дохід. Міністр охорони здоров'я каже, що другий етап медреформи – це не закрити заклади, а оптимізувати роботу і скоротити невиправдані витрати. Ніхто сьогодні не говорить про те, що нам не потрібні інфекційні відділення, інфекційні лікарні. На сьогодні ми говоримо лише про те, що вони повинні бути максимально ефективними для системи надання медичної допомоги. І управлятися максимально ефективно. Березанській лікарні ще пощастило. Місцева влада пообіцяла гроші знайти, але десятки закладів в інших регіонах на межі ліквідації. І тисячі людей можуть залишитися без будь-якої медичної допомоги. Олена Астахова, Олена Гарячева, Ольга Чайко. Факти ICTV. На Рівненщині багатодітна родина отруїлася чадним газом. Викиди котла почали проникати в будинок. До лікарні потрапила вагітна жінка та її 10 діток, наймолодшому з яких 11 місяців. Запах газу вночі відчули діти, нині родині вже краще. Тим часом газовики з'ясували, що господарі встановили новий газовий котел самотужки, без фахівців, тож це й могло стати причиною отруєння. Трагедія ледь не сталася ось в цьому будинку у селі Малушка. 5-річний Ромчик прокинувся першим. Йому серед ночі стало зле, хлопчика нудило. Він розбудив маму, а тоді скаржитися почали й інші діти. У них боліла голова, підкошувало ноги. Коли вже старша дівчинка ніби підкосилась ноги, то я кажу, це якась інтоксикація. Чоловік каже, я вже, мабуть, знаю, що побіг потелі. У родині 10 діток, мама при надії. У неї теж запаморочилося в голові, тож усі вмить почали збиратися до лікарні, так і не збагнувши, що сталося. У мене тато якось підхопив, бо мені голова крутилась. Таке. У мене температури не було, мені сказали капатися. Мені голова боліла. Трьох діток разом з мамою одразу поклали до реанімації. Стан отруєння був важкий. Решту – до дитячого відділення. Медики взялися рятувати родину. Тоді взагалі був шок, можна сказати. Я навіть про ті враження не можу зараз розказати. Зараз вже дітки все добре, бігають, граються, їдять. Стан дітей та жінки вдалося стабілізувати. Нині усі в звичайних палатах почуваються краще. Кажуть, дуже налякалися і дякують Богові, що прокинулися серед ночі. Якби спали до ранку, наслідки могли бути трагічними. Отруєння чадним газом призводить до загальної гіпоксії, страждання організму від кисню з усіма подальшими наслідками, з можливими навіть смертельними. В отруєнні родини фахівців бачають вину господаря. Перевірка показала, він самостійно змонтував газове опалення. А через сильний вітер, який вирував вночі, система дала збій. Чи так це пояснити на камеру чоловік не захотів, мовляв, поспішає в лікарню до дітей. Вирвало трубу, підняло. Не знаю, якої причини, як воно так. А ви щось відчували, от запах? Зразу нічого. Тільки діти, як почали тривати. Нині будинок від газу відключили, та аби трагедія не повторилася, газовики застерігають людей не встановлювати таке обладнання самотужки, а залучати до цього фахівців. Люди не заключають договори технічного обслуговування, а дані роботи проводять власноруч, наймаючи незрозумілих майстрів, які проводять роботи, і в результаті, бачите, виникають такі ситуації. Інцидент вже розслідує поліція. Батьки можуть покарати штрафом за недогляд за дітьми. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.
Малиновий сніг в Антарктиді. І це не чийсь жарт, а витівки природи. Дивовижу помітили поблизу української антарктичної станції «Академік Вернадський». Оригінальне забарвлення снігу надали мікроскопічні снігові водорості. Вчені Національного антарктичного наукового центру поділилися світлинами. Пояснили, водорості не бояться екстремальних температур, а коли тепліше, ростуть. Тоді виникають яскраві плями на снігу. Науковці назвали це явище «цвітінням снігу». Це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Добраніч і до зустрічі завтра.